Порожні заяви та державні гроші замість реальних міжнародних інвестицій. Так економічні експерти оцінюють результати Ялтинського економічного форуму, який напередодні завершився в анексованому Криму. Відреагувала на проведення міжнародного форуму і прокуратура Криму. Тему продовжить Олена Стецюк. ЗМІ заявили, понад 3000 гостей 71 країни. Хизуються, мовляв, за 3 дні підписали 70 угод на суму 162 мільярди рублів, а це 64 мільярди гривень. Міністерство економіки Росії марить навіть російською Каліфорнією в Криму. Економічний експерт Юрій Смілянський каже, заяви на нинішньому форумі не більше, ніж пустопорожні розмови. Непризнання території, введення санкцій против России за оккупацию Крымского полуострова как части суверенной территории Украины, уже создана такая кислотная среда, при которой об инвестициях всерьез говорить бессмысленно. Одна з найбільших делегацій із Сирії, понад 80 осіб, в оргкомітеті форуму заявили, Крим може взяти участь в економічному відновленні Росії. А тамтешні бізнесмени, мовляв, планують будувати готель на півострові. На запрошення так званого голови Криму Сергія Аксьонова прибув і президент самопроголошеної Південної Осетії, яка є частиною Грузії. За даними Юрія Смілянського, за результатами 2017 року 85% інвестицій в Крим – це бюджетні кошти Російської Федерації. С одной стороны, для оккупантов проведение вот таких всех подобных форумов – это попытка хоть каким-то образом перед международным сообществом размыть санкции. Поэтому они оплачивают, приглашая туда всяких представителей ради права или леворадикальных партий из Европейского Союза. Да, об этом тоже пишут, они там были. Но обычно это люди, которые не влияют на принятие решений. Ялтинські форуми від окупантів не мають жодних реальних результатів. Неодноразово наголошував голова Меджлісу Рифат Чубаров. Аналізуючи ці заходи за 2 попередні роки, каже, Росія заявляла про угоди на понад $1 мільярд. Анонсували і буйволів та моцарелу від італійців, і енергобезпеку від Ізраїлю. Та їх досі не видно в Криму, бо серйозні інвестори уникають анексований півострів. На цей Ялтинський форум, на його проведення вкладаються Москвою дуже великі гроші. Туди привозяться туристи економічні з різних країн. Вони там ходять, спілкуються, випивають кримське вино, відпочивають. Оце все надарма за російські гроші. Але всі ці декларації, які там озвучуються, вони завершуються нічим. Форум не пройшов повз увагу прокуратури Автономної Республіки Крим. Вона вже направила до МЗС України лист, аби відомство попередило іноземців про наслідки участі в подібному заході. Минулого року прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом таких візитів іноземців на тодішній форум в окупованій Ялті. За результатами цього форуму було здобуто відомості щодо 10 осіб, дії